Закарпатську дитячу залізницю закривають. Така звістка днями прокотилася соцмережами і обурила її дописувачів і читачів. Колію довжиною 100 метрів збудували протягом 2 років і запустили перший потяг у 1947 році. Саме з цим місцем не одне покоління людей пов'язує чи не найяскравіші спогади про своє дитинство в Ужгороді. І я не виключення. Один із громадських активістів навіть представив фото документів, наказів «Укрзалізниці», де йдеться про заходи щодо закриття 2 дитячих залізниць – Ужгородської та Рівненської. Містяни проти такого рішення. І внучки мої сюди приїжджали, і діти росли тут, в Ужгороді. Звісно, дуже жаль, що таке робиться, к сожалению. В дитинстві, а внуков водили і проти цього. Дітям то інтересно, якщо хтось може бути машиністом хотіти, або, як називав, Верка Сердючка, яким була б, як їх називав, проводницями. Ну, як то робота, кожна людина має мати свою роботу, як то кажуть. Може, хтось десь йде подобати. А привчати то треба, роботу треба робити з бажанням. Якщо дитині то себе сподобається ще в дитинстві, воно, звісно, стане машиністом. З одного боку, найбо було б, тому що так є інтерес до роботи ще з дитинства і так стають найбільш кваліфіковані працівниками. Негативно, хай працює. Діткам хай буде радість. Я своїх дітей водила катати, так що це прекрасно. Ну, це якась така, ну як вам сказати, це як якийсь... Для Ужгорода міста воно якесь таке дуже значиме. Аби підтвердити чи спростувати інформацію про закриття дитячої атракції, зв'язалися із представництвом «Укрзалізниці» в Ужгороді. Не закривають, просто вона не робила в цьому році із-за ковіда. Ми робимо червень по серпень включно. Спорожа залишаються, все залишається, просто будемо консервувати, а людей, вчителів і так далі на другу роботу направляємо на цілий рік. Наступного року побачимо, яка буде ситуація, і тоді будемо вирішувати, чи відновить свою роботу дитяча залізниця із червня по серпень 2020 року. Після звернень містян із цього приводу на черговій сесії Ужгородської міської ради 10 вересня підняли це питання. Я дав доручення департаменту міського господарства звернутися до керівництва Ужгородської дирекції Львівської залізниці, щоб надали нам пропозицію, або вони повністю від неї відмовляються, тому ми її тоді приймемо у комунальну власність, тоді нам потрібно зробити її оцінку, щоб ми сесійно це затвердили. Цей обласний бюджет допомагав, міський бюджет, і леву частку коштів внесла саме Львівська залізниця, щоб запустили цей об'єкт. Я вважаю, що він повинен працювати, тому що там є навіть школа юного залізничника, які десь в майбутньому мали бажання працювати в цій сфері. На болючу тему відреагував на своїй сторінці Facebook і голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Найголовніше, дитяча вискоколійка повинна розвиватися, а не бути просто потягом, який курсує з точки А у точку Б. Переведення її з державної в комунальну власність проблеми не вирішить. Ми лише розтягнемо стагнацію вискоколійки. Щоб запустити наповну цей об'єкт, який може працювати цілорічно, а не лише 3 місяці влітку, потрібно відкривати нові атракції, влаштувати акції, працювати із туристами, рекламувати себе. Так працюють туристичні залізниці у всьому світі і користуються великою популярністю. Для реанімації дитячої залізниці губернатор краю запропонував такі кроки. Цитуємо. Звернувся із листом до голови правління АТ «Українська залізниця» Володимира Жмака розглянути подальший розвиток дитячої вискоколійки в умовах державно-приватного партнерства. Запросив на Закарпатті експерта Пьотра Генріка Млодзяна, який реанімовує подібні об'єкти у Польщі. Його візит планується на кінець тижня. Уже зараз ведуться переговори з потенційними інвесторами. Це шлях до розвитку та успіху, а не перекидання важкого тягаря з одного бюджету на інший. Про результати стане відомо вже найближчим часом.